Розвідники не народжуються, їм не стають. А у нас є 3% людей в суспільстві – це люди, які хочуть бути найкращими серед кращих. Розвідники – це за межами можливого. Такі люди, як правило, знаєте, вони непомітні. Це мистецтво полювання за душами людей. Це вікно можливостей. І так само це вихід для всього світу. Це, мабуть, перша така війна, яка не закінчиться з останнім пострілом. Знаєте, це останній захист, це антивірус держави. Вітаю в ефірі Ukraine World News. Це проєкт інтерв'ю без кордонів. Мене звати Дмитро Пустовіт. І сьогодні у нас буде надзвичайно цікава і, може, навіть трохи секретна розмова. Наш гість Валерій Кондратюк, екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України, генерал-лейтенант. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Ну, перше, дуже вам вдячний, що ви погодилися звітати сьогодні до нас на цю розмову. І багато є питань, які цікавлять мене про Службу зовнішньої розвідки, про Генеральне управління розвідки України. Але перше, що я хотів запитати, це як стати гурівцем, як стати розвідником, якими особистими якостями треба володіти? Питання не складне, ви знаєте, якщо тако вийти за межі таких звичайних стереотипів, коли розвідник – це має бути найрозумніша людина, а насправді це звичайна людина, і розвідники не народжуються. Їм не стають. І шлях до постійного самоудосконалення. Тобто людина не може зупинитися на будь-яку хвилину, вона має постійно там удосконалюватись. Як в професійних якостях, так і в фізичних можливостях, і в тому числі там професійній підготовці. І це дуже-дуже складний шлях, але це також є щоденна кропітка робота. Робота над собою. Окрім роботи над собою, чи є якісь перестороги або перепони на шляху до того, аби стати розвідником? Що людина може знати або не знати про цю роботу для того, щоб зробити такий вибір? Або, наприклад, вона хоче стати розвідником, але немає якоїсь інформації для того, щоб зробити цей вибір остаточно. До прикладу, на сайті ГУР є анкета, яку можна заповнити, і вірогідно тобі або зателефонують, і запросять на співбесіду. Як не помилитися у правильних відповідях? Ви знаєте, от у мене з мого власного досвіду була цікава зустріч одного разу з командувачем морської піхоти Сполучених Штатів. Я задав йому запитання, як вам вдається набирати людей до морської піхоти, враховуючи і ризики, і постійні там гарячі точки, ну, тобто, де вони діють. Він каже, ми не робимо будь-яких надбавок, будь-яких заохочень, ми просто спираємось на соціологію. А вона свідчить, що 3% людей в суспільстві – це люди, які хочуть бути найкращими серед кращих. Все, що нам потрібно, це орієнтуватися на ці 3%, дати відповідну рекламу. І от за рахунок цього ми повністю комплектуємося, завжди у нас не буває проблем з набором, відповідним наповненням особовим складом. І ГУР так само от сьогодні орієнтований на ці 3% нашого суспільства, тобто люди, які точно знають, що вони вміють або хочуть навчити бути, знаєте, як би сказав розвідники, це за межами можливого. От, і саме от таких людей орієнтовано. Те, що сьогодні там є відкритий доступ, це насправді не виключає, що будуть додаткові перевірки, будуть організовані відповідні процеси. Тому що зазвичай такі організації запрошують. Після того, як тривалий час там людина знаходиться під певним там перевіркою, під певними там, скажімо, випробуваннями, але війна скорочує ці часи. От, і необхідність в людях постійно виникає. В тому числі, перш за все, до бойових підрозділів, які сьогодні також є в складі головного управління розвідки. Це бойові підрозділи, це, по суті, загони офіцерського спецназу, які вміють не лише там, такими цікавими навичками, як бій в місті, або там, певний там, досвід, те, що сухопутні, звичайні підрозділи не можуть зробити. Але це також диверсійні виходи в тилу ворога і бойове забезпечення, безпосередньо завдань розвідки або оперативних заходів, які здійснює головне управління розвідки. Зрозуміло. Насправді дуже цікаво. Від самого початку повномасштабного вторгнення, навіть якийсь час до того, ми чули, що
різні розвідки світу повідомляли нашому політичному і військово-політичному керівництву про те, що щось готується, Росія стягує війська. Вони казали, що це будуть навчання, але попереджали, що насувається щось велике і лихе. І я хотів запитати, як взагалі відбувається співпраця між службами зовнішніх розвідок різних країн світу? Де ця межа, за яку не можна переступати, за яку не можна зайти, аби передати більше інформації, ніж потрібно? Або яку інформацію не можна передавати, а яку інформацію можна ділитися? За моїм власним досвідом, по суті, немає такої межі, яка би там обмежувала або забороняла. Це визначається національними інтересами держави. Наприклад, взаємодія, вона багатовимірна. І, наприклад, з однією країною, де, там, можливо, це буде там, по боротьбі з міжнародно організованою злочинністю або наркокартелями. Безпосередньо в інших там країнах там те, що пов'язано з боротьбою з тероризмом. Ну, а те, що сьогодні відбувається, по суті, це те, що наша міжнародна підтримка і, по суті, взаємодія от між розвідками, вона сьогодні багата. В чому, знаєте, я хочу сказати за своїм таким результатом, вона не менш важлива, ніж безпосереднє постачання зброї. Чому? Тому що актуальна розвідувальна інформація, вона саме дозволяє нам застосовувати сучасну технологічну зброю західного зразка для того, щоб зупиняти ворога ще до того, як він, знаєте, вже перейшов до наступальних дій. Знищувати його запаси, знищувати його штаби, пункти управління. І це до того, тобто скорочувати його спроможності, чи до того, як вони починають наступальні або там контрнаступальні дії щодо наших підрозділів. Зараз ми часто, ну, принаймні в медіа лунають сповіщення про те, що нам допомагає британська розвідка, американська розвідка. І хотів запитати, чи була співпраця з Генеральним розвідувальним управлінням, з російською розвідкою до Майдану, до 2013-го, кінця 13-го, початку 14-го років, коли начебто між нашими країнами були все ще дружні стосунки? Я скажу більше, не лише була така взаємодія, тому що вона визначалася політичним курсом, ну, безпосередньо тоді режиму Януковича. От, і тоді був курс один стратегічний – це дружба з Росією, всіляка. І в тому числі там по службі зовнішньої розвідки, і по службі безпеки, і безпосередньо з головного управління розвідки Міністерства оборони ГУРМО. От, що торкається співпраці з росіянами, то вона дійсно на той час була обміну інформацією, якби в лапках по таким чутливим питанням, як то тероризм, тобто називалося. Але насправді росіяни використовували ці можливості для повністю отримання контролю і розуміння наших спроможностей. Крім того, я скажу більше, була навіть підписана угода свій час, яка про взаємодію між ГУРМО і ГРУ США. І оця угода, вона якраз забороняла там, використовувати оперативні засоби там, проти України і проти Росії. Україна, відповідно до цієї угоди, там, зрозуміло, ніколи не вела там розвідувальну діяльність проти Росії, тому що режим політичний був курс спрямований на дружбу, таким чином в лапках. От. А Росія якраз використовувала всі наявні можливості для створення не лише агентурних мереж, а по суті п'ятої колони на території України. І в чому заключалася ця підривна діяльність? Вони впроваджували своїх агентів чи вербували українців тут? Знаєте, діяльність вона була повністю, по суті, мати вплив на розвиток нашої держави, на військові, там, оборонні військові спроможності, але і також на стратегічний вибір нашої держави. Мається на увазі щодо євроінтеграції і також членства в НАТО. От, і це такі от найбільші там питання, які вони намагалися мати свою агентуру. От, і з різними засобами, в тому числі створюючи там проросійський рух на території України, там всіляко застосовуючи ці методи, там перешкоджати або відкладати такі доленосні для нас рішення, як там подальша інтеграція з нашими західними міжнародними партнерами. Якщо ми говоримо, що фактично російські агенти були на різних рівнях, про це я хотів запитати пізніше, але чи багато серед агентів розвідки, зокрема російської розвідки, медійних особистостей? Я зараз говорю не лише про політиків або людей, дотичні до цієї сфери, або чиновників, медійників, блогерів, акторів, співаків? Я давайте трохи поясню, як відбувається розвідувальний процес. Так. Насправді розвідник – це оперативний офіцер, задача якого – знайти людину, яка має агентурні можливості. Агентурні можливості – це саме доступ
а до інформації, яка цікавить розвідку, або можливості впливу там, на прийняття відповідних там, політичних або там, інших важливих рішень. От. І люди, які, тобто розвідник завжди діє під прикриттям. Він може бути як і блогером, там, і будь-якою іншою особою. Тобто це, ну, по суті, прикриття. І те, що дає можливості пересуватися і також отримати доступ до цікавого об'єкта. А от та людина, яка є там, по суті, завербованим, ну, агентом, от тут найголовніше виберіть навіть не професія, а саме доступ до агентурних можливостей. Він може бути родичем, або може бути там близьким другом, або людиною, яка там працює, тобто поруч. Тобто та людина, яка має можливості отримувати там розвідувальну інформацію, яка цікавить відповідно розвідувальну службу. Ну, і такі люди, як правило, дуже обережні, і важко зрозуміти, що це агент якоїсь іншої країни. Ну, я хочу сказати, такі люди, як правило, знаєте, вони непомітні. От. Хоча, зазвичай, от, в чому проблема, не проблема, а взагалі мистецтво розвідки. Я би сказав, це, знаєте, це мистецтво полювання за душами людей. Тобто знати їх слабкості. І потім, використовуючи ці моменти, знайти підхід для того, щоб людину там допомогти їй і, відповідно, закріпити за розвідкою. Тобто, насправді, в основі таких речей лежить багато-багато психології. А чи багато шантажу в вербуванні агентів? Чи, зрештою, більше допомоги, як ви кажете? Ви знаєте, більшість розвідувальних спецслужб світу зараз відходить від практики шантажу. Це лише використовується в контррозвідці. Чому? Тому що, ну, це під тиском там людина решта, вона перевербовується, далі ж починається оперативна гра. А що торкається розвідувальних служб, то сьогодні більшість країн світу не використовують як такий мотив, як шантаж при вербуванні особи. Поясню нашим телеглядачам, чому. Тому що для розвідки головне – це довіра і надійність. І людина, яка може бути завербована шляхом шантажу, вона може бути там, ну, одноразово надати інформацію. І ти ніколи не будеш переконаний, що вона буде щиро там і відверто співпрацювати з розвідкою. Тобто може бути різні речі. І тому перевага віддається іншим мотивам, тобто не шантажу, для того, щоб створити дійсно мотиви, от відповідні, і людину закріпити не разово за якесь там вирішення одного питання, а постійно, якщо в нього є відповідні можливості, за системою розвідувальної служби. Ви влучно сказали, що це полювання за душами людей. А чи можна порівняти гроші із таким сильним важливим впливом, як ідея, до прикладу, або ідейність того агента? Що краще спрацює? Певна сума грошей, велика, мала, або та, яка людина вважає за велику? Чи все-таки ідейність? Я хочу сказати, це мотив вербування. Він визначається в кожному випадку окремо. Це залежить від людини. Одна людина, вона може бути ідейна. Це, в принципі, той був і розрахунок на російських спецслужб, коли вони вербували, скажімо так, на сході нашої держави, на півдні нашої держави, ну, скажімо так, проросійські елементи. Було їхнє середовище, де було дуже зручно вербувати, на ідеї єдності, спільності з російським світом. От. Але інші людини можуть просто попасти в складні обставини. От. І це може бути матеріальні речі, або, наприклад, там, хвороба якихось близьких. Або інше, наприклад, його недооцінили на роботі. Або там людина, тобто, ну, от, не цей, в нього є там певні психологічні. І от розвідник має там чітко визначити, зрозуміти і потім стати таким другом, щоб ця людина сказала, в нього не було кращого друга. Чому та розвідка – це відповідальна справа. Якщо людина погоджується, то розвідка несе відповідальність за нього, за його близьких на весь час, поки він знаходиться в апараті агентурної розвідки. Я так розумію, ніхто не каже, добрий день, я з ворожої розвідки, давайте будемо співпрацювати, ми вам усього допоможемо. Тобто відбувається якийсь процес підбирання до цієї людини, замилювання очей, заговорювання вух, і потім через якийсь час ви просто починаєте витягати з цієї людини інформацію, не зізнаючись при цьому, що ви ворожий розвідник. Я хочу сказати, знаєте, різні бувають ситуації, різні методи, але все залежить все ж таки від майстерності тієї людини, того оперативного офіцера, який от саме спілкується з особою, яка становить інтерес для розвідки. Взагалі, реально усвідомити і зрозуміти, що тебе вербують? Я хочу сказати, знаєте, є два, ну це такі, може, ознаки є, дуже прості речі. Вербування відбувається там двох видів. Це шляхом прямої пропозиції. Наприклад, вам відкривають там якісь чемоданчики, кажуть, нам потрібна ваша консультація, тут перелік питань, будь ласка, там розкрийте їх, і от та винагорода. От. І зрозуміло, що там все зрозуміло.
От, або поступове втягнення. Тобто людина там доручається якісь невеличкі питання, потім вони там ускладнюються. І людина протягом цього, вона вже, ну, там усвідомлює, починає усвідомлювати, що вона, в принципі, допомагає. І відповідно до цього також знаходяться відповідні речі, методи стимулювання і допомоги, там, тому числі там, для її ну, власних, там, вирішення власних питань. Добре, і тоді ще одне по цій темі, тому що надзвичайно цікаво. Хто буде шкідливішим у цьому контексті? Той, хто легко погоджується за гроші, чи кого вербують поступово? Я хочу сказати, такого не можна сказати, шкідливіший. Хто буде кориснішим? Той, хто має доступ до найкращий доступ до тих можливостей, які дозволяють, там, скажімо так, вирішувати питання, які стоять перед розвідкою. Добре. Тобто не питання, там, хто легше, а питання в людині, що вона може там, через свою посаду, через свої там, інші зв'язки, як вона може бути використана для розвідки. Добре. Хто сьогодні найбільший друг української воєнної розвідки? Розвідка якої країни? Ви знаєте, я би сказав би з іншого, до останнього часу це були наші американські партнери. От, але сьогодні, там, враховуючи всі політичні шторми, які сьогодні відбуваються в Сполучених Штатах, на перше місце виходять, і нам, можливо, навіть не виходять, а завжди були це наші партнери з країн Балтії і Британія. От, і я, знаєте, для наших телеглядачів хочу навести таку ну, невеличку притчу, коли маленька божа коровка несе в губах краплю води. І великий орел її питає, що ти робиш? Вона каже, я несу краплю води допомогти моїй подрузі пташки, бо в неї там гніздо палає. От. А той каже, ну твоя краплина, вона нічим не допоможе. Вона каже, може так, але всі будуть знати, на чиєму я боці. І я хочу подякувати, знаєте, от нашим партнерам, а перш за все там Балтійських країн, тому що з першого дня вони не вагаючих і розуміючи, наскільки там, ну, там нам потрібна допомога, вони постійно були з нами. І вони, по суті, були не лише рупором України на міжнародних майданчиках, але й перші допомагали нам там по організації протидії і по цьому. Якщо ми сьогодні візьмемо, наприклад, навіть процент допомоги від Естонії, то це набагато більший сьогодні там по ВВП, ніж там американська, там американські ну, Сполучені Штати надають таку підтримку допомозі Україні. Важко насправді переоцінити допомогу країн Балтії, це однозначно. Таке питання. Чи проводяться спільні спецоперації розвідок різних країн? Ми бачимо, що відбувається навчання, можуть відбуватися воєнні операції, як це відбувалося нещодавно із кораблями піратів сучасних. Чи проводять розвідки спільні спецоперації? Саме такі спільні спецоперації, вони і є взаємодія. От, і такі операції – це найбільший прояв довіри між спецслужбами. І от коли проводяться спільні операції, і це вербування агента на території однієї країни, потім його вивід на територію третьої країни, перевірка, безпека, інформаційний обмін – все це включає оцей якраз рівень довіри і ці спецоперації. Тому що розвідка, вона вся взаємодія, вона багатовимірна. От. І взаємодія між розвідками, от я хочу сказати, це не менш важливо, ніж зброя, яка надходить до України. Тому що в результаті цих спільних заходів, операцій, ми отримуємо найактуальнішу оперативну, своєчасну інформацію, яка так важлива сьогодні для наведення, і в тому числі там ціле указання і для враження засобів ворога ну, для наших Збройних сил. На чому ґрунтуються стосунки між розвідками? Лише на довірі? Ви знаєте, кожна розвідка, вона базується на своїх національних інтересах. Так. От. Але, знаєте, коли от сьогодні я би сказав так, у Сполучених Штатів, допустим, приклад Британії, там Австралії, у них є там так називаємо там, ну, свої там, інтереси. Є там інтереси, там розуміло, розвиток країн НАТО. От. Але сьогодні я би сказав так, сьогодні світ став більш такий, знаєте, розділений на країни, які підтримують Україну і розуміють, що Росія – це агресор, і країни – це які підтримують Росію. Тобто, кому там сателіти Росії, які Росії вдалося втягнути в свою орбіту різними шляхами, в тому числі там фінансовими, там залежністю і таке решта, слабкістю політичного керівництва. Навіть там досі там серед європейських країн, країн НАТО, ми знаємо такі приклади, які досі є там, знаєте, вражаючі, як люди ну, не усвідомлюють, що це сьогодні є там реально агресором і до чого ведеться війна. Якщо розвідки країн світу співпрацюють, можуть виконувати спільні спецоперації, чи можливо в цьому контексті провести ліквідацію очільника Кремля?
Я хочу сказати, ви знаєте, тут лише Україна сьогодні знаходиться в стані війни, хоча Путін це не визнає, каже, це спеціальна військова операція, то діяльність з боку інших країн якраз вона може привести, що стан війни перекинеться до, ну, на їхню територію. І це призведе до таких небажаних, те, що Захід намагається уникнути Третьої світової війни там, з використанням ядерної зброї. Але задача України, і враховуючи, що Путін є головним терористом, тобто, знаєте, от я би сказав так, він ще там декілька його там друзів з пенсійного фонду. От вони, по суті, тримаються за цю війну для того, щоб зберегти свою владу. І мені здається, що загибель Путіна або його смерть, вона б надала би світу, знаєте, як кажуть, вікно для самої Росії, вікно можливостей. А для Росії це був би, ну, а для світу це був би вихід, який такий бажаний. І я би хотів сказати, що, можливо, перед нашими спецслужбами України такі питання і мають і бути, в тому числі, там, як, наприклад, якщо будуть такі можливості, як це, таку операцію провести. А в плані, чи реально вона, я би сказав так, знаєте, слова Ейнштейна, він же колись сказав про науковців, сказав, що всі знають, що це неможливо, але приходить один молодий, який цього не знає, він якраз і робить відкриття. Перефразуючи, я би сказав так. Всі розуміють, що це складно, але приходить один, який, ну, не будемо казати молодий Буданов, але людина, яка цього, можливо, і не знає, тому що вони там, ну, оці, він йому якраз і вдається зробити це неможливе. Тобто, якщо я правильно розумію, ви вважаєте, що смерть Путіна – це екзистенційний вихід для Російської Федерації? Це окно Овертона, це вікно можливостей. І так само це вихід для всього світу. Тому що, я кажу ще раз, продовження цієї війни зацікавлено лише декілька осіб з найближчого оточення пенсійного фонду Путіна. Тобто ці старці, які завдяки війни там, намагаються утримати, зберегти свою владу. Ще хотів запитати важливу річ про процес ідентифікації російських військових злочинців і як їх доставити на територію України для справедливого суду до того, як закінчиться війна і розпочнеться міжнародний трибунал, або навіть і після того. Адже вони повинні понести покарання? Ну, мені здається, це буде це війна, яка от сьогодні відбувається в Україні. Це, мабуть, перша така війна, яка не закінчиться з останнім пострілом. Тому що сьогодні завдяки цифровізації створюються великі масиви, бібліотеки електронні цих злочинців. І це не лише там камери, які тут же там сканують обличчя цих російських вояків, які навіть проїжджають там, повз яких заправок, де стоять камери. І далі це по соціальним мережам відбувається ідентифікація. Тобто насправді наповнення цієї бази ведеться нашими українськими спецслужбами вже тривалий час. І я точно переконаний, що ніхто не буде пробачений, і ніхто не вдасться уникнути покарання. Якщо хтось думає, що ця війна анонімна, що воює якийсь російський солдат, він помиляється. Ми будемо знати, і сьогодні вже знаємо більшість прізвищ там, цих російських солдат, а в тому числі їхніх командирів, які в тому числі знущаються нашими полоненими, бувають в таких ось там таборах. Знущається над цивільним населенням. Пригадайте ці там, по суті, цей геноцид проти мирного населення, який вони влаштували там в Київській області. І це і Буча, і Ірпінь, і решта населених пунктів. Такі речі не будуть пробачені ніколи і будуть використані всі можливості, щоб притягти винних до відповідальності, навіть після війни. Якщо з ідентифікацією начебто зрозуміло, тому що в сучасному світі неможливо сховатися і стерти свій електронний слід неможливо, то з процесом повернення або доставки їх на територію України для суду. Це теж повинні бути спецоперації? Чи це має бути домовленість після завершення війни, перемоги України, умовної капітуляції Російської Федерації з їхньою владою, аби вони видали нам всіх цих військових злочинців поіменно, надати їм список? Чи вони повтікають, і ми муситимемо їх шукати по всьому світу? Ви знаєте, мені здається, є такий вираз, слона їдять по частинам. Угу. І от складні питання, вони починаються з простого. Це перше, сьогодні створюється бібліотека електронна, ідентифікації. Далі, в залежності від коли там закінчаться бойові дії, які будуть відповідні міжнародні там трибунали, оці ці злочинці мають бути внесені в ці списки. Інша справа, якщо комусь вдасться уникнути, то Україна як держава там залишає за собою право, в тому числі, діяти іншими методами, в тому числі спеціальними, для того, щоб ці люди були
покарані і понесли свою відповідальність. В цьому контексті можна пригадати Мосад, про його спецоперацію ходять легенди, і навіть не треба нічого вигадувати, є ціла книжка, яка так і називається «Мосад. Найвидатніші спецоперації і розвідки». Коли вийде подібна книга про українську воєнну розвідку, і як би ви її назвали? Ну, цікаво. Я би назвав, ви знаєте, що за межами можливого. От тому що сьогодні більшість операцій, які проводить українська розвідка, це те, що ніхто не очікував. І я кажу про головне її досягнення – це створення асиметричної відповіді Росії, не лише на полі зіткнення, на полі бою, але й перенесення війни на територію Росії. І це не лише диверсійні групи, партизани, але це такі чутливі удари по сакральним місцям Путіна та його оточення. І це не лише Кремль, але це і головне, те, що ми сьогодні проводимо, і військові об'єкти. Це головне, це те, що ми, по суті, знаєте, нам робимо справжню санкційну політику по економічним об'єктам енерго, там, нафтової та газової галузі Російської Федерації. Тобто ці дві галузі, які є, по суті, головними наповнюючим бюджету Росії. І якщо там сьогодні їм вдається створювати різні можливості по обходу цих санкцій, то хочу сказати, що отакі удари українськими дронами, безпілотниками, вони руйнують цю галузь і створюють, по суті, ну, дійсно, і відбувається справжня санкційна політика. Нещодавно в одному з наших ефірів спілкувався з Романом Світаном, це колишній військовий льотчик-інструктор, і відповідаючи на запитання про те, чому одні спецоперації наші спецслужби, як ГУР або СБУ, визнають, а інші не визнають, він відповів так. Якщо ГУР не визнає цю спецоперацію, з високою ймовірністю цю спецоперацію провела Служба безпеки України. Наскільки справедлива ця теза? Ну, мені здається, знаєте, що насправді, от якщо ми кажемо про диверсійні операції на території Росії, то, зрозуміло, це більше сьогодні відповідальність – це сил спеціальних операцій, головного управління розвідки і служби зовнішньої розвідки. От. Але з якогось дива Служба безпеки також сьогодні там активно приймає участь в цих операціях. От. Ну, так складаються обставини, що дійсно щось вдається, і це теж дуже важливо. А от щодо, коли нам стане відомо про ці операції, ви знаєте, от коли ми дивимося на зірки і розуміємо, що от те світло, яке вони проливають, воно вже насправді було багато-багато там років тому. І отак і до нас доходить, дійде колись там світло тих операцій, там, або там, знаєте, коли ми отримаємо дані, що насправді відбувалося, як це проводилося. А сьогодні ми поки що, знаєте, от, ну, дивимося і не можемо зрозуміти. Те, що нам відомо, насправді, це те, що було вже багато, ну, перед цим зайняло. Напевно, це є найромантичніший елемент розвідки. Тоді, якщо не час визнавати і не час розкривати деталі таємниці різних спецоперацій, давайте поговоримо про медійність теперішнього очільника Генерального управління розвідки Кирила Буданова. В такій медійності більше переваг чи недоліків? І для кого вона? На кого вона направлена? Ну, мені здається, знаєте, кожної медалі є дві сторони. Там фронтова і зворотня. І я хочу сказати, що насправді я би віддав, сьогодні моя оцінка була те, що це дало додаткові можливості головного управління розвідки не лише комунікувати зі світом, там, але й також проводити певні інформаційні операції от, проти нашого ворога. Але уявіть собі, от, сьогодні також хочу сказати, ці дрони, які сьогодні там, в тому числі там, запускає головне управління, більшість своєму це завдяки там, і певним меценатам, і донатам певних людей. І отака медійність, вона якраз і дає можливості людям, знаєте, кажуть, отримати той емоційний стан, там, щастя, задоволення, що нарешті ми там можемо там, їм помститися. Там, нарешті можемо і до них там дотягнутися, незважаючи на те, що казалось б, це неможливо. І от через такі емоційні там, відчуття там, люди підтримують головне управління розвідки і в тому числі там, ну, дають можливості для подальших там, накопичення можливостей, там, я би так сказав, і використання їх проти нашого ворога. Ну, на сьогодні
Є декілька структур в Збройних силах України, зокрема, 3-я штурмова бригада, також ГУР, мов, використовують свою медійність, мені здається, максимально ефективно. Вони проводять, якщо 3-я окрема штурмова бригада проводить доволі успішний рекрутинг, то тут очільник ГУР, він і висвітлює те, що вони роблять. Я так розумію, те, що можуть підтвердити, те, що можуть розповісти, розповідають. Таким чином розказують про свою роботу і викликають зацікавленість і бажання допомагати донатами або будь-чим іншим. І це, ну, і це насправді дуже вдало. Але от час від часу Кирилу Буданову закидають тези про Крим. Мовляв, він казав або давав свої передбачення, що вже давно зайдемо в Крим, а ми не зайшли. Мене цікавить, чи дійсно ці тези і ця інформація про там орієнтовні дати або часові проміжки, коли ми маємо зайти або мали б зайшли в Крим, вони спрямовані на українців. Чи це така собі ІПСО, вдала чи не вдала, це вже час покаже, для росіян? Мені здається, як я вам сказав, знаєте, ну, перш за все, Кирило Буданов виходить з такими не просто з того, що от ми хочемо, а виходить з оцінки спроможностей ворога по захисту Криму і оцінки відповідних наших можливостей щодо там можливостей там зайти туди. От, але це також відіграє якби сумніву і має величезний вплив на безпосередньо самих росіян. І те, що сьогодні на території окупованої там частини, ну, окупованого Криму, більшість російських чиновників вже вивезла свої родини. Тобто вони вже готові там повністю, ну, вже, як кажуть, там залишати Крим і самі знаходяться в стані такому, що там по суті з валізами готові будь-які там сідати, пригати в машину, стрибати в машину і повертатися там до Росії. І це теж є дуже важливо. Чому? Тому що Крим сьогодні повністю контролюється все те, що на території Криму і нашими засобами ураження. То будь-яка військова частина, військовий об'єкт або там їхні там певні бази, воно все підпадає під наші можливості там вдарити не лише морськими дронами і авіаційними дронами, але й також відновленням наших спроможностей і власних можливостей України по певним типам ракет. Так, ми просто часто в Україні говоримо про емоційний стан українців, про бойовий дух наших військових, але забуваємо про те, що люди, росіяни, як би ми не хотіли цього, вони люди, і в них теж є емоції, і вони теж переживають страх, і вони можуть переживати відчай. І оце посіяння паніки, особливо на тимчасово окупованих територіях, особливо в Криму, те, що вони не можуть жити спокійно, вони весь час щось вибухає, вони не знають, куди їхати, залишатися, купувати нерухомість, продавати нерухомість. Ну, це насправді дуже велика справа. Коли ти сієш людині сумнів, це, мабуть, одне із найгірших для них і одне з найкращих для нас. Так є. Отже, підтримую вас. Ще раз? Підтримую вас. Так, так. Це, ну, це те, про що ми чомусь не так часто задумуємось. Ще хотів запитати, як ГУР взаємодіє з іншими структурами влади, зокрема, з адміністрацією президента, з метою забезпечення безпеки, національної безпеки та ефективного управління? Ну, я в цьому контексті хотів би сказати, що Кирило Буданов, він не лише керівник ГУРа, він також є очільником комітету з питань розвідки, які безпосередньо входять всі розвідувальні і спеціальні служби України. І саме тому це не лише для координації, а також визначення пріоритетних там цілей, відсутність там дублювання і взагалі якихось недорозумінь в роботі. І тому ці всі речі відбудовуються саме на рівні, на якої міжвідомчі взаємодії. А щодо адміністрації президента, ну, я сказав так, президент є верховним командувачем, головний споживач розвідувальної інформації. Тому безпосередньо він щоденно отримує розвідувальні доповіді, а також розвідувальні зведення, наприклад, за тиждень. Оце безпосередньо щодо стану оперативної обстановки на фронті, щодо, мається на увазі щодо ворога, штан його спроможності, там, переміщення, там, плани і все, що там сьогодні також не лише своїми власними засобами отримує, але й також за допомогою наших міжнародних партнерів. Генштаб, коли отримує інформацію, одночасно з президентом? Чи це некоректне запитання? Я хочу сказати, що насправді до головних споживачів інформації розвідувального управління, це перш за все, зрозуміло, це Генеральний штаб і Офіс президента як Верховний Головнокомандувач. Чому? Тому що головне управління – Міністерство оборони. І сама зона відповідальності ГУРа – це інформація, яка торкається, ну, Збройних сил нашого ворога, його спроможності, планів, намірів, це теж, чим споживачем, перш за все, є Генеральний штаб.
які отримують цю інформацію, і на підставі цієї інформації вже безпосередньо планує і проводить бойові дії там проти наших ворогів. Дуже цікава тема, мене це особисто дуже цікавить. Про кротів так званих. Я думаю, що не треба пояснювати цю дефініцію. Як їх виявляти, кротів у власних спецслужбах, як вербувати чи впроваджувати агентів розвідки. Про цю частину ми трохи поговорили, але якщо є те, якісь прийоми, які використовує наша розвідка, з якими ви могли би поділитися, я б залюбки дізнався. Цікаве запитання. Насправді, звідки, з якого боку дивитися на, от, наприклад, ми кажемо, агент нашої розвідки – це та людина, яка там має певні можливості. А якщо брати зі сторони ворога, то це саме крот, так. Український там крот, кріт безпосередньо, який знаходиться в їхніх лавах. От, я знаю, що діяльність більшості контррозвідувальних органів власної безпеки, головного управління і Служби безпеки України, вони, в принципі, працюють за певними алгоритмами. Тобто, зрозуміло, що такі люди, вони не можуть там непомітно, там, скажімо так, показувати, там, приховувати свої погляди або свої проблеми, які сьогодні там відбувається вербувальна вразливість. І зрозуміло, що вони рано чи пізно роблять помилки. І от задача контррозвідувальних органів – такі помилки помічати, аналізувати, далі організовувати перевірку і створювати паски, в результаті яких ця людина буде, скажімо так, виявлена і, відповідно, буде вже далі відбуватися там чи то оперативна гра, чи просто, як кажуть, позбавлення його можливості і засудження. Чи справедливо припустити, що рано чи пізно будь-який кріт сам себе скомпрометує? Я би сказав, що від помилок ніхто не застрахований. От. І саме на це, в принципі, знаєте, там, але головне, я би вважав превентивні засоби, які сьогодні здійснює контррозвідка, для того, щоб не допущення втягнення наших, скажімо, державних службовців або людей, які мають доступ до державної таємниці, таку протиправну діяльність проти України. І не лише от превентивне, це то, щоб не допустити. А якщо вже воно відбулося, то це вже, відповідно, вже, ну, по суті, недолік в роботі контррозвідки. Тому що потім цього крота дуже вже важко там вирахувати. Але завжди такими елементами є, от знаєте, зв'язок. Тобто йому ж цю інформацію треба якимось чином передавати. І зрозуміло, що в сучасному світі використовуються різні там засоби, і соціальні мережі, і там і різні речі. І от на таких от моментах зв'язку із своїми кураторами, в принципі, більшість агентів, і, скажімо так, попадається. Ну, здається, що в інтернеті немає безпечного способу передати інформацію. Знаєте, для простих людей, ну, можливо, там, як кажуть, там, але є різні засоби, в тому числі крипто, які там дійсно цю інформацію настільки шифрують, що для того, щоб, не знаючи відповідних ключей, паролей, то можна тюти роки просто на її там дешифрування. Справедливо. Чи існують подвійні агенти? Ви знаєте, люди слабкі, зрозуміло, що таке все залежить від їхньої там особистості. І такі люди, звичайно, вони, якщо він зраджує, там, наприклад, з корисних мотивів, там знаходить одну, то він також може пропонувати свої послуги іншим спецслужбам. І таким чином вони стають там подвійними агентами, які працюють на декілька розвідок відразу. От, такі люди, звичайно, в історії вже не раз були, і я переконаний, що вони також існують. Один раз зрадник, зрадник назавжди? Чи можна умовному зраднику реабілітуватися? Наприклад, виконати якесь завдання або виконати роботу настільки успішно, або чи є до таких людей довіра? Я хочу сказати, знаєте, що насправді давайте виходити з того, що навіть Господь не судить людей, поки не закінчиться дні їхні. Кожен може зробити помилку. І завжди можна цю помилку виправити. От, в якому б стані він не перебував, тобто, якщо людина вже навіть там от багато років, але потім визнає, то це також буде, знаєте, кажуть, ну, зрозуміло, там він може бути розраховувати на певне там пом'якшення там його покарання і все решта. Але такі речі, вони, мені здається, навпаки, мають підтримуватися і всіляко, ну, гарантуватися таким людям безпека. Чому? Тому що одна справа, коли його викрили, а друга справа, коли він сам прийшов з викривальним, скажімо так, визнанням от, щодо своєї діяльності там проти України. Добре.
І ми вже трохи почали говорити про контррозвідку. Як вона сприяє захисту національних інтересів? Недопущення іноагентів до людей, які володіють інформацією? Що іще? Ну, я би сказав, контррозвідка, насправді, це головний санітар. Головний санітар, скажімо так, державний, там, от, щодо того, що відбувається сьогодні в державі. Чому? Тому що багато чого починається з звичайної корупції. А далі, де йде корупція, тобто люди за своїми психологічними речами, вони вже готові, там, по суті, не лише там, до там, певних корумпованих дій, тому що, як правило, їх втягування йде через корупцію, а подальше і компрометація. От, але і ну, безпосередньо, як би це правильно підібрати слово, от, ну, контррозвідка – це, знаєте, це останній захист, це антивірус держави. От я би саме так і це підібрав правильне слово. Антивірус захисту національної безпеки держави. Приймається. І... Підсумовуючи, які позитивні зміни в українській розвідці ви спостерігаєте в порівнянні із минулим? Та як вони впливають на національну безпеку? Ну, ви знаєте, від таких хрестоматійних там, операцій сьогодні розвідка переходить до більш агресивного ведення, до більш технологічного. І саме, мені здається, знаєте, що по суті немає нічого неможливого. Насправді є мета, і будь-якою ціною там, вона має бути досягнута. От, і для цього потрібні не лише люди, але відповідні можливості і технології. І от поєднання цих речей, вони, по суті, роблять певні речі унікальними. Тому що ну, світ змінюється, і з ними змінюються можливості розвідки. От, власне кажучи, ці позитивні зміни, вони продиктовані часом чи продиктовані людьми, які прийшли свого часу очолювати? Час дає можливості. І люди, як ми сьогодні починали інтерв'ю, і люди, розвідники, вони постійно удосконалюються. І адаптуються до тих умов, яких їм приходиться діяти. Тому це такий процес безперервний, от, але дуже важливий. Мені здається, що бути розвідником доволі небезпечно, але надзвичайно почесно. І передові підрозділи ГУР виконують надзвичайно складні завдання. Перше, що приходить мені на думку, це нещодавні вишки Бойка. От. І взагалі дуже багато операцій. Висадка в Криму. Ми вдячні хлопцям за їхню роботу. Вам вдячні за те, що завітали сьогодні до нас в гості. Надзвичайно цікаво було дізнатися так багато важливої інформації. Сподіваюся, і ви дізналися дещо секретне, чого раніше не знали. Дякую вам. Валерій Кондратюк, екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України, генерал-лейтенант спеціально для Ukraine World News. Спасибі. Слава Україні. Героям слава.